Із сокирою на поліцейських. Нагадаємо, інцидент стався на вулиці Юності у Шевченківському районі 29 квітня. Патрульних викликала жінка, яка повідомила, що громадянин К перебуває у стані алкогольного сп'яніння і поводить себе неадекватно. Правоохоронці, прибувши на місце, почули у свій бік нецензурну лайку від чоловіка, який заліз на дах гаража із сокирою, а також кидав каміння в службові машини. Далі він спустився і почав кидатися на патрульних. Ті у відповідь відкрили вогонь. У Запорізькій місцевій прокуратурі номер 1 повідомили, що затриманому оголосили про підозру у правопорушенні, передбаченому частиною 2 статті 342 Кримінального кодексу, опір працівникові правоохоронного органу під час виконання ним службових обов'язків. Зловмиснику загрожує позбавлення волі до 2 років. Досудове розслідування триває.